Глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. Білорусь де-факто бере участь у війні Росії проти України. Тому превентивні удари по військових об'єктах Білорусі зменшать бойові можливості РФ у війні проти України. Про це перший заступник командувача сил спецоперацій ЗСУ у 2016-2019 роках генерал-майор запасу Сергій Кривонос заявив в ефірі телеканалу «Еспресо». Де-факто Білорусь вже давно бере участь у війні Росії проти України. Білорусь надає російській армії можливість використовувати свою військову інфраструктуру, тому Білорусь є учасником цієї війни. Поки що білоруські військові не воюють на українській території, але росіяни завдають ракетні удари з території Білорусі, сказав Кривонос. Український генерал підкреслив, що в цій російсько-білоруській війні проти України Кремль здатний повторити прорив українського кордону в бік Києва, чи використати Білорусь як плацдарм для другого фронту з проривом кордону в районі західних областей України. Щоб не допустити цього, генерал Кривонос вважає ефективним превентивний удар. Можливо, вже треба прийняти рішення та завдати превентивного удару по білоруських аеродромах, по білоруських військових об'єктах, де перебувають російські війська. Ці аеродроми вже давно не білоруські. Там персонал обслуговування і охорони 100% росіяни. Завдання превентивних ударів по білоруських військових об'єктах зменшить спроможність РФ завдавати ударів по Україні, підкреслив Сергій Кривонос. Що ж, наразі на території Білорусі перебуває приблизно до 1000 російських військових. Наступ на Україну можливий, але ЗСУ до нього готові. Про це повідомив командувач об'єднаних сил ЗСУ Сергій Наєв в ефірі телемарафону. Зараз на території Білорусі знаходяться військовослужбовці Збройних сил РФ, приблизно до 1000 осіб. Також там знаходяться 6 російських літаків ударного типу, 4 пускові установки оперативно-тактичного комплексу «Іскандер» та 12 зенітно-ракетних комплексів С-400. На території РБ проводяться заходи щодо підготовки аеродромної мережі та інфраструктури для розгортання на цій базі військ Росії. Сьогодні було оголошено на території Білорусі чергову перевірку готовності Збройних сил РБ до дій, тренування, закидання у певні райони, тобто чергова демонстрація їхньої готовності та рішуче підвищення градусу напруги, сказав Наєв. Він додав, що створене спільне регіональне угрупування та збільшення чисельності російських військ на території Білорусі може бути використане для наступу РФ на Україну з боку Білорусі. Із накопиченням сил та засобів Збройних сил Білорусі та Росії створюватимуть загрозу повторного наступу в північній оперативній зоні, зокрема на Київ. Рівень цих військових загроз постійно вимірюється розвідкою та партнерами. Ми також реагуємо на збільшення цієї загрози, вживаємо заходів, щоб наші війська були у відповідній чисельності та були з більш високим потенціалом. Станом на сьогодні ситуація повністю контрольована, і ми до наступу з Республіки Білорусь на сьогодні готові, наголосив Наєв. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила.